Російські бойовики на Донбасі обстріляли попасно із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Вони використали протитанкові ракетні комплекси. Загалом зафіксовано 14 випадків порушення режиму тиші. У прес центрі штабу АТО заявили, що бойовики минулої доби стріляли на усіх напрямках, але найактивніше на Луганському, на Донецькому зафіксовано п'ять обстрілів. На Маріупольському напрямку окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. На Маріупольському напрямку зафіксовано три порушення режиму тиші в районі Мар'їнки, Новотроївська та Павлополя. Бойовики вели турбуючий вогонь стрілецької зброї та гранатометів. Підрозділи сил антитерористичної операції суворо дотримуються режиму тиші. Про збільшення кількості обстрілів на Донбасі повідомляє спецмісія ОБСЄ. Найбільше порушень режиму тиші зафіксовано на Донецькому напрямку в районі Авдіївки та Ясиноватої. Про це йдеться у звіті місії. Зокрема, спостерігачі зафіксували 209 вибухів. Це більше ніж у тричі за попередній звітний період. Натомість на Луганщині ситуація відносно покращилася. Також у повідомленні ОБСЄ йдеться про обмеження свободи пересування спостерігачів. Зокрема, у районах поблизу населених пунктів Петровське та Золоте і наявність забороненого мінськими домовленостями озброєння біля лінії розмежування. Російські найманці під час військових навчань втопили три броньованих машини піхоти. Як повідомили в головному управлінні розвідки, це сталося на полігоні в Луганській області під час відпрацювання терористами маневрів із подоланням водної перешкоди на місцевому водосховищі. Також українська розвідка повідомляє про перевірку боєготовності артилерії та протиповітряної оборони окремих мотострілецьких бригад окупаційних військ. Для цього російське військове командування відкликало зі. Звільнень особовий склад окремих підрозділів бойовиків. Збільшити права поліцейських планують у міністерстві внутрішніх справ. Там готують пакет законопроєктів стосовно запровадження презумпції правоти поліцейського. Про це заявив очільник відомства Аваков. Законопроєкти діятимуть за принципом спочатку під користь, потім оскаржуй. Поліція має отримати як більше прав, так і більше довіри суспільства. Презумпція правоти поліцейського норма, що діє в Німеччині, Сполучених Штатах, Великій Британії, Франції, Італії, Канаді та багатьох. Ох інших країнах підсумував міністр внутрішніх справ України. Нагадаємо, 25 вересня у Дніпрі двоє патрульних зупинили чоловіка за порушення правил дорожнього руху. Зловмисник відкрив стрілянину по патрульних. Поліцейський загинув на місці, а його напарниця померла згодом у лікарні. Сьогодні у комітеті Європарламенту планують ухвалити доповідь стосовно безвізу для України. Про це заявив євродепутат Сарюш-Вольський. Він запевнив, що комітет зробить усе можливе, щоб досягти позитивного результату і позитивного голосування. Після цього Європарламент Рада ЄС та Єврокомісія мають почати переговори. Очікується, що на остаточне голосування рішення буде винесене восени. З 1 жовтня транспорт на автошляхах України у день має рухатися з увімкненими фарами. Про це нагадують у Державтоінспекції. Кажуть, такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод у багатьох країнах Європи. Рух з увімкненими фарами у світлий час доби обов'язковий на такий крок йдуть, аби зменшити кількість аварій на дорогах. Перший спортивно-оздоровчий фестиваль веслувального спорту Поліський дракон відбувся у Житомирі. Шість команд змагалися на двох дистанціях 100 і 200 метрів на човнах драконах. Цей вид спорту дуже видовищний човен довжиною 12,5 метрів. Організатори кажуть, за допомогою таких фестивалів заохочують якомога більше людей до веслувального спорту та здорового способу життя.